У Коломиї ялинковий бум. Для того, щоб придбати зелену красуню, не потрібно ходити у ліс, а просто вийти з будинку. За кілька днів до Нового року зелені красуні заполонили всі центральні вулиці та площі міста. Новорічні ялинки всіх розмірів і на всі смаки. Якщо вам не по кишені 2-метрова новорічна красуня, то всього за 5 гривень ви можете придбати ось такий новорічний атрибут. Для менш вибагливих лише за 1 гривню можна купити ялинкову гілочку чи трохи дорожче святковий віночок. А ціни на вічно зелені красуні коливаються від 5 до 100 гривень. Все залежить від розміру та вигляду дерева. Однак не все так добре. Зараз гостро постає проблема браконьєрської вирубки. Згідно закону, за самовільну вирубку ялинок передбачаються штрафи в розмірі від 85 до 170 гривень із відшкодуванням збитків. Продавати можуть лише ті деревці, які придбані у лісгоспідприємствах і за умови, що на них є спеціальні документи. У вас є дозвіл на торгування ялинками? Є. Дякую. Маємо. Є, але у мами, я ж так мамі торгую. Нема. Є. Дати показати вам? Є. Як повідомили у Коломийському держлісгоспі, цьогоріч вони заготували 1200 дерев. Проте більшість з них пішла не на продаж, а у різні організації. Для Ольги Якименко з села Текуча, що на Косівщині, ялинковий бізнес добре знайомий. У Коломию жінка приїхала не одна, а з чоловіком та свекрухою. Торгують уже третій день. Жінка каже, що перевірками вони не переймаються, адже мають дозвіл. Ялинівське лісництво, вони там видають документ, який дозволяє перевозити ялинки на базарі. Це просто на свято, щоб гроші десь хоч трошки добирати. Зараз молоді люди не дуже тяжко вирішують. Мар'яна Мацький, Вадим Дудін для програми «Події НТК».